Вітаємо всіх, хто нас дивиться. Обласне телебачення Галичина. Велике вітання всім, хто сьогодні разом з нами і буде говорити і досліджувати аналіз роботи нардепів-мажоритарників від Прикарпаття у 2020 році. І разом зі мною цю тему сьогодні будуть обговорювати Віталій Світлик, аналітик руху «Чесно» у місті Івано-Франківську та Івано-Франківської області. Вітаю вас у студії. Ну і, звичайно, на скайп-зв'язку. Сьогодні Віта Думанська, лідерка руху «Чесно» в Україні. Вітаємо вас, Віта. Доброго вечора. І вже знайомий для нашої глядацької аудиторії Едуард Прощук, народний депутат від «Слуги народу». Вітаємо вас також. Добрий вечір, студія. Добрий вечір, глядачі. Будемо сьогодні спілкуватися і обговорювати все ж таки, напевно, той аналіз, який робив рух «Чесно», який, наскільки мені відомо, ви робите це кожного року і не став випадок винятком 2020 рік. Давайте все-таки почнемо з вас, пане Віталій. Яка ситуація загалом, щоб окреслити по роботі депутатів? Чи задоволені ви, як дослідники такої важливої теми і контролери наших народних обранців? Ну, знаєте, рух «Чесно» працює з 2012 року, і коли починалася ця робота, то всі казали, що це нічого не змінить. Але маленькими кроками ми бачимо, що воно міняється і долаються ці стереотипи. Сьогодні, як ми бачимо, вже ввели голосування через сенсорну кнопку. Ми бачимо, що депутати почали краще відвідувати пленарні засідання Верховної Ради, а це якраз їхнє і основне, що вони мають ходити на ці пленарні засідання, готувати законопроекти і голосувати за них. У нас в країні побутує думка така хибна, що до депутата Верховної Ради треба йти за матеріальною допомогою, що він має будувати школи, що він має садочки, дороги, але функція депутата Верховної Ради – зовсім інакше. І тому наше якраз таке завдання відслідковувати, а як ж працюють ці депутати, за які законопроекти вони голосують позитивно, за які негативно. Тобто це те, за що якраз і треба питати наших депутатів, чому вони так проголосували, яке їхнє бачення щодо тих чи інших ключових законопроєктів. І тому якраз нашим рухом вибрано такі ключові, маркерні, ми їх називаємо, законопроекти, які важливі в загальному для розвитку нашої країни. Давайте запитаємо депутата Верховної Ради України, пана Едуарда, чи справді ось такі статті, ось такі дослідження, ось такі маркери, як ми їх визначили, допомагають депутатам у роботі, допомагають, стимулюють, чи якимось іншим, у інший спосіб впливають на ефективність вашої роботи? Безумовно, що вкрай важливо, що є такі, скажімо, така діяльність аналітична, як руху «Чесно». Ця аналітика, ця інформація допомагає виборцю зрозуміти, наскільки ефективний той чи інший депутат. І однозначно я підтримую діяльність цього руху і завжди з великою цікавістю переглядаю матеріали, роблю для себе якісь, напевно, висновки, і це нас стимулює до роботи, це однозначно. Хочу додати до слів пана Віталія, що діяльність депутата-мажоритарника, крім законотворчої діяльності, вкрай важливою і, напевно, основною, тісно пов'язана з діяльністю на окрузі, і я, як депутат-мажоритарник, перебуваю в постійному контакті з виборцями, з керівниками об'єднаних територіальних громад, з депутатським корпусом. І, власне, школи, садочки, дороги – це теж вкрай важливі питання. І я постійно це ставлю в пріоритет. Покращення інфраструктури на моєму окрузі, побудова відповідної інфраструктури для навчання наших дітей, для соціального захисту наших людей і так далі. Тому десь трошки не погоджуюсь з Віталієм в частині того, що тільки законодавча діяльність – це, власне, то, чим займається депутат. Я леву частку свого часу приділяю для того, щоб та чи інша державна програма була, власне, задіяна, була профінансована. Там, як приклад, можу привести, от нещодавно був завершено розподіл коштів по Державному фонду регіонального розвитку. І хочу проанонсувати своєму виборцю, що довгостраждальний спорткомплекс Новицький ОТГ, який давно очікує добудови, буде добудований цього року, і понад 20 мільйонів гривень ми спрямували на добудову цього комплексу. Якщо б не було комунікації депутата-мажоритарника з громадою, постійно спілкування з комісією, наведення тих чи інших аргументів на користь цього об'єкту, напевно, він не був би добудований. Так само працюю над дорожньою інфраструктурою,
понад 350 мільйонів гривень попередній рік вдалося з всіх бюджетів спрямувати на покращення дорожньої інфраструктури. І багато інших питань. Тому є певна специфіка діяльності депутатів-мажоритарників, і я, власне, на цьому хочу загострити увагу як експертів студії, так і глядачів. Дякую, Едуард. Хотілося б запитати Віта вас, чи підтримуєте ви свого колегу у місті Івано-Франківську, чи все ж таки підтримуєте Едуарда, який каже, що депутати не повинні працювати ось так вузьконаправлено, а в який спосіб, навіть так, як щойно заперечив Едуард нашому гостю в студії. Якщо можна, ремарочку. Я не вважаю, що це заперечення, оскільки законодавча якраз оця робота, вона й передбачає, звідки ж мають черпатись закони. Це від якраз спілкування з виборцями, щоб бачити їхню проблему, тому я, звичайно, це не виключаю. Не має сидіти депутат Верховної Ради в кабінеті і так собі придумати, що я сьогодні пишу такий законопроект. Ні, звичайно, це робота з виборцями, це робота з головами громад, де вони спілкуються і говорять, у нас є проблема. Між роботою і піаром, де межа? А тут межі немає. Ну, приїхав народний депутат, він дійсно по своєму окрузі має знати всіх голів ОТГ, які працюють, запитати, а які в них є проблеми. І голови вже мають називати, там, наприклад, по освіті в нас така проблема, по медицині така проблема. І вони вже спільно мають шукати шляхи вирішення цієї проблеми. І якраз тоді і передбачається, що коли депутат Верховної Ради їздить по округу, він бачить проблеми і законодавчо треба врегулювати ці всі проблеми. Тому тут я не сказав би, що я обмежив, тобто, написанням законопроєктів, але це якраз і передбачає, що робота на окрузі і з цього все складається. Щодо ДФРРу там, і там розподілу коштів, ну, тут спорне питання, бо тому що в нас є законодавча гілка влади, виконавча гілка влади, є органи місцевого самоврядування, на які потрібно лишити більше коштів, а не забирати все до Києва, а потім розподіляти, ніби як кісточку кидати. Воно трохи неправильно. Як ми знаємо, є ПДФО, лишається акциз. Якщо б ми більше дали би на місця в громади, оці всі податки не забирали в Київ, то в них взагалі би не виникало в голів ОТГ питання, а як вони мають то зробити чи інше. У них вже є свій бюджет, в них є бюджет розвитку. Відповідно до бюджету розвитку на сесії ради, там на скликанні там громади їхньої ОТГ, вони би вже самі приймали би рішення. А от якраз робота депутата Верховної Ради заключалася б в тому, що написати законопроект, що з ПДФО не лишається там громаді там 40%, а лишається, наприклад, 60%, а 40% забирає держава. Що з податку там на акциз не лишається там, до прикладу, 20%, а що лишаємо повне відшкодування. Що земельний податок, де люди сплачують громаді, залишається в цій громаді, а не йде в Київ, а там хтось вже буде перерозподіляти. Давайте, Віта Доменська в Києві. Давайте, все ж таки, я хотів би почути вашу думку з цього приводу. І у нас вже, до речі, є телефонний дзвінок у студії, тому обов'язково послухаємо нашого глядача. Поки у мене ще невеличка ремарочка на слова Віталія після пані Віта, якщо дозволите. Добре, я вас якраз запитаю, пане Едуард, чи займаєтесь гречкосійством і що вважаєте гречкосійством? Слухайте, тут насправді чого чесно робить таке дослідження? Є не просто історія в тому, що поінформувати, що роблять нардепи. Повірте, люди не супер цікавляться, як працюють їхні нардепи. Все, що вони бачать, це того депутата, який приїхав на округ, а як він красиво розповів, що зроблено, що не зроблено. І насправді дуже рідко хто цікавиться його законодавчими ініціативами, які закони він просуває, які закони він подає. Мало хто цікавиться, чи підтримує чи не підтримує кадрові призначення. Саме тому ми привертаємо увагу людей до цих питань. Мені просто цікаво, як пан Едуард бачить, по-перше, тему піару на бюджетних коштах, тому що тут дуже, дуже слизька межа. І які інструменти він використовує після того, коли він поговорив з лідерами громад. Наприклад, ви приїхали в громаду, громада каже, в нас така проблема, така халепа. Як пан депутат допомагає з цим вирішити? Чи це втілюється в якісь законодавчі ініціативи, чи шукаються точкові рішення, щоб заткнути, вибачте, ту чи іншу дірку, чи точково вирішити питання? Дякую за запитання. Я все ж таки запелюю
на слова Віталія. Як приклад, наведу, що депутати-мажоритарники своєю синергією повернули під час голосування бюджету 2021 акциз з продажу пального на місця, і це зумовило дофінансування всіх громад України сумарно на 7 мільярдів 700 мільйонів гривень. Підтримую цю позицію, що безумовно недофінансовані в нас ОТГ і децентралізація це не тільки мають бути повноваження, а власне і ресурси, тому що якщо немає ресурсів і все передали на місця і дуже недофінансовані громади, і я активно комунікую з ними з асоціацією міст України і рахую себе таким одним з адвокатів органів місцевого самоврядування і буду відстоювати всі виклики, які стоять перед ними. В частині піар на піар я вам хочу сказати, пані Віта, що ми комунікуємо з громадою, як є якийсь виклик, ми, звичайно, його стараємося з колегами обговорити, якщо це потребує якоїсь законодавчої ініціативи, якщо це потребує реагування на рівні центральних органів влади, спілкування з тим чи іншим центральним органом виконавчої влади чи іншими інституціями, безумовно, цю комунікацію встановлює. От нещодавно Калуська об'єднана територіальна громада, моя найбільша громада округу, мала і має велику проблему з комунальним підприємством «Водотеплосервіс». На жаль, у, скажімо, у спадок перейшли борги 500 мільйонів, і зараз громада вимушена вирішувати це питання. І я ініціював відповідну нараду по, скажімо, дорученню пана прем'єра, і ми зараз думаємо, як не залишити цю величезною борговою ямою громаду один на один, щоб це не призвело до того, що весь фонд розвитку спрямовують на погашення боргів, які були утворені за останні десятиліття. Тобто такі якісь практичні питання. З практичних питань зараз працюю над написанням протипаводкової стратегії для Прикарпаття та для України як голова підкомітету по захисту раціонального використання водних ресурсів. Практичних питань нещодавно була дуже нехороша ініціатива підпорядкувати водагентство та лісагентство під новостворене Міністерство агропромислового комплексу, щоб явно не сприяло екологічній складовій, відстояв разом з колегами залишення цих центральних органів виконавчої влади під порядкування Міндовкілля. Тобто, звичайно, постійно комунікую з громадою, і це не йде мова про, скажімо, піар, йде мова про практичну роботу, а вона неможлива без комунікації, і безумовно це висвітлює на всіх можливих площадках для того, щоб мій виборець був проінформований і розумів, власне, для чого він голосував за мене. Я відчуваю цей кредит довіри, відчуваю цю підтримку виборців, бо перш за все за мене проголосувало персонально більше там 20 тисяч людей. Я розумію, що всім цим виборцям і тим, що не проголосували, я зобов'язаний перебуванню в парламенті, і це мене надихає на щоденну роботу і на тим, щоб розвивати свій рідний край. Ваш виборець, зрештою, наш телеглядач – це 100%. І давайте послухаємо, що він буде казати нам у темі, в контексті нашої розмови. Дайте, будь ласка, в студію вашого глядача. Доброго вечора, говоріть, будь ласка. Доброго вечора, уважаємо гості. От у вас дуже хороша тема – аналіз роботи наших депутатів, Верховна Раді особливо. Мені кажеться, от навіть я житель деревні, дід Михайло, з Слобожанщини, хочу сказати, що навіть з прийняття закону о бюджеті, вони вже там такого напортачили, стільки законів нарушили, Конституцію і все прочее. А от же це останнє дійсно, яке от вони запустили в акцію, як вони могли розрішити привести вакцину, яка не пройшла ще в другій стадії. І друга стадія испытаний проводится только на животных. А ведь президент что говорил? Мы не кролики. Третью стадию, которая проходится на людях, уже тут даже не завезли. Это, у меня такое ощущение, что наши слуги, они не слуги народа, а слуги дьявола. Вот что хотела я сказать. Почему они допускают такое? А Конституцию как можно нарушать с бюджетом? Наших пенсионеров всех кинули умирать. Они их хотят убить. Ниже прожиточного минимума я не могу купить, допустим, лекарство. Проголодь живу, за тепло полностью не могу выплатить. Ну, то только на картошечке. Ми зрозуміли вас. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, наскільки важливо аналізувати роботу депутатів Верховної Ради, наскільки важливо робити якісь такі статистичні дані, про що в основному сьогодні ми говоримо, про що і робив Рух Чесно, як представники, як ініціатори цієї ідеї. Ваша думка, треба чи не треба? Я до глядача звертався, напевно, його вже немає на зв'язку. Окей, ми продовжуємо далі. Давайте ми все ж таки повернемося до тих досліджень. На жаль, ми зараз з технічних причин
готувалися і щось там злетіло, не можемо вивести картинку тої інфографіки. Зрештою, там собі, давайте зараз ми уявно намалюємо, що там виглядало. Там, наскільки я розумію, були наші депутати, які представляють зараз нас у найвищому органі влади. І давайте проаналізуємо по тій схемі, яку ви зробили, по тій таблиці. І розповімо декілька слів про це дослідження, про ту аналітичну матеріалу і ту роботу, яку ви провели. Ми брали таких три напрямки. Це голосування за кадрові призначення, тобто як голосували депутати-мажоритарщики від Івано-Франківської області. Їх, нагадаю, є сім. Це Оксана Савчук, Ігор Фріс, Зіновій Андрійович, який вже склав повноваження, ми знаємо, зараз будуть вибори 28 березня, Едуард Прощук, Олександр Матусевич, Андрій Іванчук і Володимир Тимофійчук. Тобто це ті люди, які по мажоритарним округам представляють нашу область в парламенті і голосують за законопроекти. І ми бачимо, що тобто зробили такі маркерні голосування по законопроектах, як відставка уряду Гончарука, призначення уряду Шмигаля, призначення Шкарлета Міносвітом, недовіра генпрокурору Рябошапці, призначення генпрокурором Венедіктової, звільнення голови НБУ, призначення голови НБУ Шевченка, призначення Степанова, міністр охорони здоров'я. Тобто ми взяли такі ключові якраз напрямки, вже вивели нам інфографіку, це дуже добре. От, і де нам показує, тобто від таких ключових якраз призначень і залежить, куди країна йде і з чим рухається. Це ж ми розуміємо, звільнити цілий уряд, це ряд міністрів, які мали якісь свої бачення, ну їм дали півроку, ну я не знаю, чи за півроку хтось би міг би впоратись там, вивести зразу країну в одну з найрозвиніших. Тому ну нам, наприклад, цікаво, чому так голосували саме наші там парламентарі, взагалі парламент. Чому так голосував. Досить спорним питанням є це призначення Шкарлета Міносвіти, коли говорять, що його роботи це є плагіат, і там довіри ці роботи перепровіряли. І за другим там разом його за нього голосували. І ми бачимо, що тут в цих голосуваннях і є голоси від наших депутатів-мажоритарщиків, ну, у мене би виникло питання, чому їхня саме така позиція. Можливо, моє недопрацювання, що я не бачив позиції наших всіх мажоритарних депутатів. А мені дуже гарно висвітлюється робота нашого мажоритарного депутата 84-й округ, це Ігор Фріс, де він коментує законопроекти. Там моя позиція по земельному така-то, бо тому що я вважаю, що це буде там передосторога, або моя позиція по узаконенню там за володінню зброєю така-то, бо тому що одна, друга, третя позиція. Можливо, і інші народні депутати роблять так, висвітлюють свою позицію, я не зверну уваги, але як до прикладу, я можу сказати, як мав би працювати сам народний депутат. Ми маємо депутата Прощука. Яке питання може бути у вас до нього по цій інфографіці? Давайте зразу, поки він разом з нами є, запитаємо його напряму. Пан Едуард голосував за призначення Шкарлета. От ми бачимо за. От мені цікаво, чому саме він прийняв таке рішення, оскільки громадськість і там засоби масової інформації висвітлювали, що даний кандидат на посаду міністра освіти, ну, є там як мінімум там плагіатором і не дуже кваліфікованою особою, це так м'яко сказав. Тому от питання, чому саме за, а не проти? Пане Едуарде, кажіть, чому за? Віталій, дякую за запитання. Приймаючи це рішення, воно дійсно було складне, багато було емоцій, багато було дискусій. Я відштовхувався перш за все від освітянського середовища, перебуваю в постійній комунікації з ректорами, зокрема прикарпатських вишів, і мав з ними персональні розмови в частині того, що Міністерство освіти потребує призначення міністра. Це ненормально, коли там протягом тривалого періоду місяців немає керівника, це розбалансовує цю установу.
і це міністерство, і зокрема, я прийняв рішення, якщо його підтримують ректора, зокрема, мого рідного Прикарпаття, звичайно, що в нього є управлінський досвід. Багато було з цього приводу дискусій, його компетентність чи некомпетентність, як ви висловились, напевно, будемо оцінювати дещо пізніше, подивимося, які будуть результати його діяльності, ну, напевно, треба дати якийсь маленький період часу. Було складне кадрове рішення, було мені важко прийняти це рішення, але аргументи, які, скажімо, слугували для мене кінцевими, я вам навів. Дякую. Дякую. Пане Едуард, а ви не підтримали ще поправковий спам? Можете пояснити, чому? Що ви маєте на увазі під поправковим спам? Не чую вас зараз. Не чутно? Перепрошую, будь ласка. Коли розглядався законопроект про поправковий спам, ми всі пам'ятаємо ці тисячі поправок, які блокували роботу Верховної Ради. А ви не підтримали цю ініціативу? Можете пояснити, чому? Я рахую, що поправки – це право депутата впливати на ті чи інші законопроекти. Дійсно, були, на жаль, ряд законопроєктів, як, зокрема, законопроект про ринок землі та інші, які були просто завалені цими тисячами правками, абсолютно правками, але обмежувати законотворця в його можливості та бажанні надати ту чи іншу правку, я рахую, скажімо, ненормальною. І, власне, я рахую, що краще продискутувати між групами, між фракціями і, скажімо, на рівні людських комунікацій, політичних домовленостей, зумовити відсутність таких речей, щоб під цими благими намірами, скажімо, не обмежили можливості депутата, і от, власне, тому не підтримав цю ініціативу. Пане Едуарде, дякую. У нас є телефонний дзвіночок. Давайте дамо можливість поспілкуватися нашим глядачам разом із вами. Ви в студії, говоріть, будь ласка. Ми вас чуємо. Добрий вечір, студія. Добрий вечір. У мене буде запитання до депутата Верховної Ради. Чому депутат мажоритарник, вибираючись на місці, приходить тільки в Верховну Раду і зразу вливається фракцією «Слуга народу»? В чому справа? Едуард, ми ви почули запитання? Питання я почув, я був висунутий на мажоритарний округ від суб'єкта висування політичної партії «Слуга народу», і всі висуванці від цієї політичної партії, безумовно, мали зобов'язання стати частиною фракції, що, власне, я і зробив. Не бачу суперечності, можливо, виборець має якусь свою особливу думку, я її поважаю, але тут ну не бачу якоїсь особливості. Є ще один телефонний дзвіночок. Якщо не заперечуєте, давайте послухаємо глядача. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі. Алло. Добрий вечір. Добрий вечір. Я бачу тут аналіз роботи депутатів. Я хотів би спитати експерти, щоб вони проаналізували роботу такого нашого депутата, мажоритарного, як Тимофійчук. Ну, всі знають, той депутат відомий з Коломойського району, фермер, який сам був здивований, що став депутатом, казав, що він навіть нічого вибрати не обіцяв. Як він там працюється, як то кажуть, як він там законодавець чи ініціативи подає і тому подібне. Ну, тому що ж нас як понабирали депутатів? Ну, або «Слуг народу», або людей Коломойського, таких як там Фріс, Матусевич. Набув взагалі ось таке лове, як то кажуть, як того Тимофійчука. Дякую. Дякую вам. Ну, дивіться, ми зараз розглянули одну інфографіку, це були ключові голосування за призначення, і у нас ще є друга інфографіка, якщо можна вивести, це якраз голосування за маркерні законопроекти. До маркерних законопроектів ми віднесли там ринок землі, регулювання банків, зміни до виборчого законодавства, державний бюджет 2021, поправки і спам якраз, укрупнення районів. Тобто, ми бачимо, як голосували, від того ми можемо розуміти, яке взагалі бачення того чи іншого депутата щодо розвитку нашої країни і руху. От, наприклад, по ринку землі наш депутат Едуард Прощук був відсутній. Ну, можливо, то теж було би запитати варто, чому при такому важливому голосуванні його не було. Ну, всяке може бути в житті, тому таке. Якщо брати Володимира Тимофійчука, про якого запитав якраз телеглядач, ми бачимо, що цей депутат голосує все за, або відсутній, або все за.
Ну, або таке враження, що дійсно депутат у всьому розбирається і все йому подобається, в якому напрямку рухається країна, або, можливо, не розбирається, а дотримується лінії партії. Тут вже якраз треба питатись самого пана Володимира, як він оцінює свою роботу. Ну, ми бачимо, що повністю підтримує, а вже людям треба приймати рішення, чи правильно депутат зробив, що проголосував за ринок землі, чи неправильно. Там правильно він зробив, що проголосував за поправки в ІСПАМ, чи неправильно. Аналогічно призначення. Ну, якщо пан Едуард робив такі зустрічі з ректорами, то, напевно, тут все ж таки треба було зробити цю зустріч публічною, запросити ЗМІ і обговорити це. Я думаю, що це було б взагалі і медійно, як для самого депутата, вигідно, що перед голосуванням за таке призначення зробити таку зустріч, запросити представників ректорів, запросити ЗМІ і, до прикладу, там напрацювати якийсь протокол цієї зустрічі. І, відповідно, тут уже знімається з самого депутата відповідальність, що він там чи отримав якісь кошти, чи він не розібрався в ситуації. А тут уже колегіальне рішення, до прикладу, що от з мого округу є такі навчальні заклади, я з ними проконсультувався публічно, ось що ми вирішили. А на загал ми бачимо, що там певні ректора перевірили і кажуть, що він недоброчесний, певні там люди перевірили і кажуть, що його там дисертація магістерська, там це повний плагіат. Я, звичайно, не можу це стверджувати, я тільки можу сказати ймовірно, бо я особисто не вивчав це питання. Але коли йдуть такі закиди, то якраз і робота депутатів Верховної Ради комунікувати, а звідки вони беруться, чи зробити розслідування взагалі по цій ситуації, тоді не призначати, поставити на паузу, там взяти місяць на те, щоб провірити цю інформацію. У нас є правоохоронні органи, щоб вони цим зайнялися. Якщо дійсно там був плагіат, тоді ну давайте якусь статтю йому, підозру там ставимо. Якщо нема, тоді тій людині, яка зробила цей наклеп. Я особисто кажу, не вивчав, не можу сказати досконало, але яким чином це обійти, то звичайно легко. Можемо послухати вас в студії в Києві, хто там, будь ласка. Віта, я чую вас. Коротку ремарочку, що важливо чути не тільки ректорат, і ректорати вузів, які говорять, важливо чути студентів. І було дуже багато і протестних акцій, і заяв різноманітних студентських організацій з приводу недопущення призначення Шкарлета. Але питання Шкарлета ви пояснили. Ви не голосували за ринок землі, були відсутні. Ви можете сказати, яка ваша позиція по цьому питанню? Підтримуєте, не підтримуєте і чому? Дякую. По ринку землі у нас було два читання, як по всіх законопроектах. В першому читанні я був один з небагатьох своїх фракцій, хто утримався. Рахую, що така, скажімо, позиція непідтримання в цьому форматі призвела до того, що ми дещо покращили цей законопроект між першим та другим читанням. Мені дуже не подобалась можливість концентрації такої цінної землі, найбільшого ресурсу України і найціннішого, що в нас є, в руках, там, скажімо, майбутніх великих аграріїв, тому що я підтримую малий та середній бізнес і хотів би, щоб у нас таких аграріїв було дуже багато, а не там декілька вже аграрних, скажімо так, олігархів. Тому, власне, я був в першому читанні проти цього законопроекту і з поважних причин був відсутній при голосуванні за законопроект в цілому. І рахую, що він дещо покращився між першим та другим читанням, але все одно до нього є великі питання, і напевно було потрібно більш зважно підходити до відкриття ринку, тому що це ну прямо таке визначальне рішення, яке там може в принципі вектор розвитку нашої країни визначити. Тому ну були моменти, і я власне своїм не голосуванням в першому читанні їх висловив. На жаль, з поважних причин не зміг голосувати за законопроект в цілому. Мене
Мене цікавить така думка. Ну, наприклад, під час голосування за якісь відповідальні рішення, чи комунікуєте між собою як земляки депутатам, депутати з Прикарпаття, незважаючи на те, що ви представляєте різні політичні сили, але я думаю, що наші настрої на Прикарпатті в основному вони об'єднані докупи. Чи все ж таки пріоритети надаються політичним лініям, тим фракціям, в яких ви працюєте? Чи все ж таки є взаєморозуміння між депутатами-земляками? Ну, безумовно, що є взаєморозуміння між депутатами-земляками і не тільки земляками, тому що є речі, які об'єднують, і тут немає ніякої політики, а потрібно дбати про інтереси краян, про інтереси людей. У нас є міжфракційне об'єднання Прикарпаття, куди входять всі депутати, обрані не тільки мажоритарники, а й списочники з Прикарпаття. Тому у нас є така, скажімо, комунікативна площадка, де ми можемо зустрітися, поспілкуватися, обмінятися думками. Тут не потрібно політизувати багато питань, потрібно об'єднуватись і вирішувати, а не, скажімо, гратися в політику. Дякую за відповідь, пане Едуарде. Нашим гостям, всім вам і нашим телеглядачам нагадую, що у нас буквально ще є неповних 5 хвилин. І давайте почнемо із телефонного дзвінка у студію. Послухаємо нашого глядача. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі. Доброго вечора вам. Доброго вечора. Слухайте, я так швиденько, от у мене є таке тотожне питання. От ви представник такої організації «Чесно», так? От що мене вражає, от ніхто в цій країні цього не розуміє, те, що я вас зараз питаю. От ввели такий закон, що для того, щоб вийти мати мінімальну пенсію, треба мати, увагу, 35 років трудового стажу. Ви що, як ви не розумієте, що це є трудова повинність, це є кріпосне право, так? За Союзу треба було мати 15 років. І ніхто в цій країні про це не говорить. За Стерненка то ми кричимо, так? За Бандеру ми кричимо. А дійсно за такі реальні свої права, тобто, що нас принижує влада, то ми за це не кричимо. От, скажіть мені, будь ласка, як це пояснити? Розумієте? Чому ви проти цього не виступаєте? Дякую вам. Це вам нова тема для нових досліджень. Я відповім, це ж елементарно. Не може людина розбиратися в усіх сферах. Я, наприклад, розбираюсь в місцевому самоврядуванні, я можу відслідкувати, яким чином здійснюють депутати свою діяльність. Також я ще є експертом партнерства за прозорі місцеві бюджети, я розбираюся у бюджетній сфері. Звідки беруться кошти, куди витрачаються, в загальному, куди, як розщепляються податки, і як вони залишаються. Ну, я не можу ще брати на себе там ще пенсійну реформу, освіту, медицину, оскільки якщо я візьму на себе такий великий об'єм інформації, я буду просто неефективно в якомусь одному напрямку. Тому для того, щоб пенсійна якась реформа, медична, освітня, є інші організації, які цим займаються, які моніторять. Це перше. А друге, ну, це якраз позиція не до мене, як до громадського активіста, а це позиція мала би бути до народного депутата. Чому саме от вони так голосують? Чому вони не звертають увагу на закон про якраз пенсійне забезпечення? Чому у нас пенсія менше прожиткового мінімуму? Чому у нас от має бути цей трудовий стаж 35 років? Це якраз до депутата Верховної Ради дати свої пропозиції, можливо, зібрати однодумців, зустрітись з депутатом Верховної Ради і вже якраз і питання депутата Верховної Ради зібрати це міжфракційне засідання цих депутатів від Прикарпаття з колегами з парламенту проговорити і дійсно підняти це питання на загал. А громадський активіст не впливає на стаж. Я зрозумів. Усі ці ваші питання, які казали, чому це як прозвучало як теми розмови вже для наступних наших прямих ефірів і для наших програм, ми завжди готові відкриті. Давайте все ж таки, спробуємо підсумувати важливу тему нашої розмови, котра сьогодні звучала як аналіз роботи нардепів, мажоритарників від Прикарпаття у 2020 році. Пан Едуард сказав, що йому імпонує робота таких активістів, як ви, руху «Чесно», і він сьогодні, бачимо його позицію, він прийшов і активно підтримав нашу з вами розмову. Підбиваючи підсумки нашої розмови, що хочете сказати, пане Едуарде, по декілька слів. Ну, перш за все, важливо, що ми зустрічаємося в такому форматі, обговорюємо ці питання, ми один одного підсилюємо і, скажімо, даємо вкрай важливу інформацію. Я дійсно підтримую діяльність вашого руху та інших таких рухів, які висвітлюють своєю фаховою аналітикою
діяльність депутата, ну що власне допомагає комунікувати мені з моїм виборцем, і завжди відкритий до спілкування і до обміну думками. Студії дякую за запрошення і буду очікувати наступних ефірів із рухом чесним також. Тому всім хорошого настрою, і дай Бог, що ми пошвидше подолали пандемію коронавірусу на Прикарпатті, не тільки, і повернулись до нормального життя. Всім бажаю міцного здоров'я і до нових зустрічей. Дякую, пане Едуарде. Віта, що скажете про нашу розмову, про цю тему, про такі дослідження, взагалі рух чесно в Україні, наскільки він активний і наскільки активно в ньому беруть участь люди, яким не байдуже життя в нашій державі, які є свідомими українцями і які думають про те, як потрібно рухатися і жити далі, які думають про те, як потрібно стимулювати тих людей, від яких залежить з нами наше сьогодення? Дякую за такі приємні ремарки. Я дуже рада, що депутати дослухаються до результату аналітиків. Я дуже рада, що виборці можуть краще зрозуміти, як працюють депутати. Ми говорили багато з паном Едуардом, але я хотіла би нагадати жителям Івано-Франківщини і Прикарпаття, що в них є ще один прекрасний нардеп Іванчук, проти якого зараз відкрита кримінальна справа за кнопкодавство, і чесно буде стежити за тим, щоб довести її до кінця. Шкода, що так мало часу ми не встигли спитати пана Едуарда, як йому сьогодні голосувалося сенсорною кнопкою, тому що це був такий історичний момент у боротьбі з кнопкодавством в Верховній Раді. Побажання для народних депутатів – це не просто шукати точкові рішення, а дійсно слухати людей, працювати з групами інтересів, отримувати їх позицію і розробляти законодавчі ініціативи, спрямовані саме на вирішення цих проблем. Тому слухайте людей і приймайте мудрі рішення. Дякую, пане Віта. Ну, а Віталій, особисто вам завжди дякую від імені від себе і від нашої студії завжди за вашу ту позицію, тому що ви тільки на будь-яке наше прохання, ви завжди у цій студії, завжди маєте що нам сказати. Підсумуйте і тему нашої сьогоднішньої розмови. Дякую за запрошення. Так, дійсно, ми працюємо в тому напрямку, щоб наші органи місцевого самоврядування, депутати Верховної Ради працювали краще, і щоб наша країна розвивалася. І маленькими кроками ми це робимо, і дійсно хочу також подякувати пану Едуарду, що він прийшов. Бо тому що ми ще пам'ятаємо, років 10 назад депутати Верховної Ради десь витягнути на таку зустріч, де громадськість може йому задавати питання, це було проблемно. Тобто депутати від нас ховалися. Зараз депутати вже стають відкритішими, вони готові комунікувати. І це дуже добре, коли людина комунікує і пояснює, чому саме така її позиція, а не закрилася там, бо тому що так партія сказала. Тому ми ведемо якраз до такої прозорості, підзвітності наших органів місцевого самоврядування, там парламенту, для того, щоб ми могли покращувати нашу економічну ситуацію, соціальне забезпечення, оскільки це взаємодія породжує тільки якісь покращення показників, і це дуже добрі приклади. Тому дякую і вважаю, що так повинні діяти всі депутати, які обрані, оскільки як партія «Слуга народу», значить, ми обрались для того, щоб служити народу. Тому успіху вам і тільки правильних, розумних рішень. Під кінець розмови мені ще раз хочеться нагадати нашим глядачам, гостей у нашій студії, тих, хто приймали участь у нашій розмові. Це Віталій Світлик, аналітик руху «Чесно» у Івано-Франківській області, у Києві Віта Думанська, лідерка руху «Чесно» в Україні, і Едуард Прощук, народний депутат від політичної партії «Слуга народу», який сьогодні віддувався, якщо так можна сказати, за усіх наших земляків. Дякую вам, товариство. Бажаю всім міцного здоров'я і бажаю всім нам, щоб ми зустрічалися якомога частіше. І після таких розмов, які були сьогодні у нашій студії, ми мали конкретні результати. Дякую всім. До нових зустрічей в ефірі.